Росія проводить модернізацію парку реактивних систем залпового вогню БМ 27 Ураган, замінюючи шасі ЗАЛ 135 ЛМ на модернізовані баз 69092 як підтверджують фотографії, опубліковані в російському телеграм каналі. Це вже не перше таке рішення. Вперше пускові установки 9 К 57 були інтегровані на шасі баз у 2020 році. Баз 69092 це спеціальне шасі з колісною формулою 6х6, створене для установки озброєння вагою до 13 тонн та пересування в будь-якій місцевості. Це шасі включає зварну раму та незалежну торсіонну підвіску всіх коліс. Ходова система машини має гальмівну систему пневмогідравлічного типу, при цьому передня вісія керованою, а рульове управління оснащене потужним гідравлічним підсилювачем. Довжина шасі Шасібас 69092 становлять 11 метрів завдовжки, 2,75 метри у ширину та 2,9 метри у висоту. Двигун ЯМЗ-8491 потужністю 450 кінських сил приводить машину в рух. Поки що невідомо, чи внесли російські ремонтники додаткові зміни у БМ 27 ураган під час модернізації. Можливо. Окрім нового шасі, установка отримала оновлене обладнання для навігації та зв'язку. В цілому, такий підхід аналогічний до того, який використовується в Україні. Раніше Шепетівський ремонтний завод успішно інтегрував пускові установки Ураган на шасі 3 т 8157 т 3 рц 1 назвавши модернізовану версію буреві.